Український народ має надзвичайно багатий скарб, який складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями наших пращурів. Це звичаї і традиції, історія і духовність, це надбання держави, це її духовний скарб. І ми повинні зберегти його та передати нашим дітям, нічого не втративши, щоб не перервався зв'язок поколінь, щоб зберегти генетичну пам'ять нашого народу. Етнографічний музей «Мальва» будинку дитячої та юнацької творчості Смілянської міської ради створений в 2019 році. Назва музею походить від квітки, що є символом і оберегом української оселі. Дбайливими руками Шевченко Вікторії Миколаївни разом із педагогічним колективом за сприяння адміністрації закладу було створено ось цей музей. З метою збереження, популяризації, вивчення культурно-мистецької спадщини рідного краю, а також ремесел і предметів побуту. Музей є засобом формування всебічно розвинутої особистості, залюбленої в історію рідного краю, в його традиції, ремесла і побут українців. І задля виховання справжнього патріота нашої України. В музеї є експозиції, це українська світлиця, предмети праці та побуту українців, від рослини до тканини, а також планується ще створення експозиції «Побут городян кінця 19-го, початку 20-го століття». В цьому році ми розробляємо проєкт, який буде реалізовуватися в наступному році, «Мальва – символ і оберіг української оселі». В рамках цього проєкту будуть проводитися майстер-класи в музеї керівниками гуртків з виготовлення оберегів українських, української оселі, квітів, що є символами нашої української нації, соняшників, волошок. Ось нещодавно був проведений майстер-клас з виготовлення ось отаких оберегів, що символізують достаток в образі колосків пшениці, а також краси рідної землі, квітами соняхів та волошок. В музеї планується, звичайно, ще оздоблення в такому ж ракурсі даного вікна, зокрема, зображення мальв на ньому. А також, звичайно, головним завданням Ради музею є поповнення нашого музею експонатами.